час війни у Кропивницькому знищують військовий завод. Хто в обласному центрі не знає абревіатуру АРЗ? Свого часу авіаремонтний завод був у п'ятірці найбільших підприємств регіону. Там ремонтували не лише літаки та аеродромне обладнання, але і елементи ядерної зброї. Тижневик «Україна-Центр» пише, останнім часом там відбуваються досить дивні речі, які спрямовані на знищення підприємства. Завод фактично опинився у податковому рабстві, а його майно, в тому числі і нерухомість, поступово списується за податкові борги. Оборудки призвели до продажу навіть адміністративної будівлі, і новий власник вимагає виселення. Колектив заводу каже, що стоятиме до останньої краплі крові, а справу розглядають у судах. Тепловий колапс – катастрофа, якої не сталося. Минулого тижня у Кропивницькому ледь не сталася техногенна катастрофа. Через відсутність закуплених об'ємів природного газу в НАК «Нафтогаз України» виникла загроза припинення газопостачання комунального підприємства «Теплоенергетик», повідомляє Перша міська газета. Це, в свою чергу, призвело б до відключення опалення в квартирах третини міста. Комунальники закидають провину газовикам, ті у відповідь звинувачують у несанкціонованому відборі газу. Дітьми ризикувати не можна. На Криворізькій трасі перекинувся автобус з Кропивницького. Газета «Сільське життя плюс» пише, 34 дитини – вихованці обласного центру дитячої і юнацької творчості, 7 керівників гуртків та 6 батьків їхали на фестиваль до Дніпра. За попередніми даними, автобусман ліг на бік, намагаючись загальмувати на слизькій дорозі. Загинула жінка, яка в той час стояла на узбіччі. Постраждалих з переломами, вивихами та порізами госпіталізували. Чому стався цей випадок, проводиться службове розслідування. У службовій недбалості звинувачують всіх – і керівництво ДЮТу, і туристичну фірму, і перевізника. Чи стане Кропивницький туристичною мекою? Так, якщо до нього зможуть доїхати. Залізничний, 2 автовокзали та непрацюючий аеровокзал – своєрідні ворота, які справляють перше враження про населений пункт, інспектує Народне Слово. Зокрема, залізничний вокзал у місті нагадує мертву зону, особливо у темну пору доби. Відсутнє транспортне сполучення з автовокзалом номер 2, який, в свою чергу, не мінявся від дня заснування. Авіасполучення з Кропивницьким наказало довго жити. Обіцянки відновити аеророх лунають час від часу. Крім цього, Кропивницькому катастрофічно бракує елементарних інформаційних показчиків. Асфальт по снігу. 4 грудня по вулиці Академіка Корольова в обласному центрі асфальт клали буквально по снігу, пише тижневик 21 канал. Місцеві посадовці дізналися про це з соціальних мереж. Лист з проханням призупинити роботу направили підряднику лише після критики у Фейсбуці. Сума договору з цим підприємством складає майже 400 тисяч гривень. Зазвичай практика жорсткого реагування на закатування бюджетних грошей в асфальт просто відсутня. Посадова пожежа з наслідками. Наприкінці жовтня неподалік від головної площі Кропивницького сталася пожежа у кімнаті, яку орендує один з заступників голови Кіровоградської обласної ради. Пожежу загасили, але її наслідки відгукуються і досі. Щоправда, кожному по-різному, пише тижневик «Україна-Центр». Заступнику голови Кіровоградської обласної ради, свободівцю Ігорю Степурі, який орендував кімнату, виставлений рахунок на 22 тисячі гривень за завдану матеріальну шкоду. Втім, подробиці цієї історії надають їй іншого ракурсу. Під час пожежі постраждала молода дівчина, сусідка Ігоря Степури. Тривалий час після пожежі вона перебувала на лікуванні, витративши близько 10 тисяч гривень. Заступник голови обласної ради, з необережності якого сталася пожежа, зустрічі з нею уникає і коментувати питання, пов'язані з пожежею і її наслідками, відмовляється.